Із зони проведення АТО повернулися сумські спецпризначенці. Бійці пробули на сході місяць, охороняли громадський порядок, перевіряли автотранспорт, захищали мирне населення від терористів та бандитів. Попереду в них очікуваний відпочинок, потім знову вирушать на Донбас. Бажаю здоров'я! Я всіх вас вітаю живими і здоровими на рідній землі, на Сумщині. Слава Богу, що всі живі, здорові, що повернулись до своїх сімей, до дітей. І бажаю вам успіхів як на службі, так і в особистому житті.